Аудіокниги українською від студії Калідор. Дякую вам, друзі, за підтримку цього youtube проєкту. Дякую за ваші підписки, вподобайки, за ваші поширення, донати та коментарі. Української має бути більше Класика фантастики Гордон Рупер Діксон. Те що в крові. Взагалі-то, його ім'я було Гаррі Бреннан, але в цій галактиці він був відомий як Джон Пол Джонс. Джон Пол Джонс це найдосконаліший зразок того, що могла створити земна наука і техніка, і коштував 4 мільярди доларів. У звичайних умовах його тисячі компонентів займали об'єм. Приблизно 15 кубічних метрів, але він міг розтягнутися на світлові роки або ж згрупуватися у єдиний магнітний блок, аби пронизати простір і досягти найвіддаленіших куточків галактики. Одним словом, Джон Поль Джонс якнайкраще підходив для своєї ролі. Всі чудово знають, що у війнах середньовічної Європи. Домінував закутий в обладунки вершник, лицар. Але навіть знаючи цей історичний факт, вам слід пам'ятати, аж ніяк не купа металу наводила жах на ворога, а людина, що була поміщена всередину обладунків. І французькі лицарі, які покладалися тільки на свою броню, нічого не змогли домогтися у битвах при Кресі та Пуат'є, Проти легко озброєних лучників те, що вірно для обладунків, лишається істиною і для останніх досягнень науки. Коли треба ухвалювати найголовніше рішення, ми покладаємося не на прискорювачі та лазери, а на людей, які ними керують. Коли настає час, ті, хто ставить мертві речі вище за їх живих творців. Опиняються у становищі французьких лицарів при Кресічі Пуат'є. Такий закон природи, і він єдиний для всього Всесвіту. Закон, про який Гаррі Бреннан, сам того не підозрюючи, нагадав захопленому прогресом людству. Було йому 25 років, і він нічим не відрізнявся з поміж своїх однолітків, якщо не брати до уваги двох років спеціалізованого навчання для роботи із Джоном Полем Джонсом і чудової фізичної підготовки. Зріст 5 футів 11 дюймів, вага 172 фунти, обличчя кругле і веселе, каштанове волосся коротка стрижка. Я був керівником по зв'язках з громадськістю і, звісно, разом з усіма поплескав його по спині того дня, коли він вирушав у подорож. Дивись, не заблукай, жартома кинув йому хтось. Гаррі у відповідь посміхнувся. Ви, хлопці, так збудували цю штуку, відповів він, що навіть якщо я заблукаю, то галактиці треба буде лише повернутися на осі. І я повернуся у потрібне місце. В той час на таку зухвалу самовпевненість Гаррі ніхто не звернув уваги. Він заліз у 12 футовий костюм управління, підключився до електронного мозку і став Джоном Полем Джонсом. А тоді злетів. На орбіті він перебував 32 години, тестуючи декілька тисяч компонентів, аж доки не переконався, що всі вони працюють бездоганно, а потім залишив сонячну систему. Він зібрав всі компоненти в єдиний блок і здійснив свій перший стрибок на орбіту Проціона, звідти він продовжив свою експедицію до зірок. Продовж наступних дев'яти тижнів він накопичив приголомшливу кількість інформації про найближчі зірки та їх планетні системи. До того ж, він виявив чотири нових світи, куди людина могла вирушати, не боручи з собою навіть фляжки з водою. Світиці настільки нагадували Землю за всіма характеристиками гравітацією, атмосферою, навіть флорою та фауною. Що їх можна було колонізувати буквально завтра. То були його перші чотири світи. А у п'ятому він несподівано зіткнувся зі своєю долею, яку, вочевидь, підсвідомо шукав. Як виявилося, психологи та медики прогледіли свого часу вплив так званого ефекту Джона Поля Джонса на особистість пілота. За дев'ять тижнів цей ефект абсолютно змінив Бреннана, який про це не підозрював. Розумієте, для нього тепер не було непоборних перешкод. Натискаючи на кнопку, він міг перенестись на кілька світлових років. Він мав можливість надіслати сенсорний датчик. У ядро найгарячішої зірки, у отруйну атмосферу планети із нищівною силою тяжіння, а сам спокійно почуватися, немов на прогулянці тінистим бульваром. Лишаючись на орбіті, він міг знищити на планеті все, розколоти гору, випалити дотла ліси. Він міг розтопити полярні шапки на планеті, використовуючи енергію найближчих зірок. І ця самовпевненість, яка з'явилася за два роки наполегливих тренувань і була підкріплена дев'ятьма тижнями польоту, повністю його поглинула. Йому здавалося, ніби все під силу, і кожен просто зобов'язаний поступатися йому дорогою. Він почував себе володарем Всесвіту, але на п'ятій планеті. Гаррі Бреннан зіткнувся із тим, хто був іншої думки. З орбіти цей світ мав навіть привабливіший вигляд аніж чотири попередні. Гаррі уже збирався особисто спуститися на його поверхню у костюмі керування, але раптом прилади просигналізували, що планета уже зайнята. Сенсори зафіксували велику металеву піраміду за завбільшки з будинок. Вона випромінювала на різній частоті, розташовувалася у центрі розчищеної ділянки, по якій існували машини. Дещо віддалік, у лісі, якісь більш складні механізми брали зразки ґрунту, мінералів та рослинності. На тренуваннях Гаррі відпрацьовував усі мислимі ситуації, включно із зустрічю з іншим розумом. Він автоматично натис потрібну клавішу, і від корабля відокремилася невелика торпедоподібна капсула, яка повинна була пірнути у підпростір і доправити на землю отриману інформацію. Але не встигла. З невідомої піраміди у торпеду вдарив ледь помітний тонкий промінь, і посланця Гаррі не стало. Вражений, але не особливо стривожений. Гаррі негайно завдав удару у відповідь, використовуючи усю міць, яку Джон Поль Джонс зміг викачати із недалекого сонця цієї системи, зірки класу J.O. Але уся кинута вниз енергія якимось чином всмоктувалася у піраміду. Вона шкодила їй не більше, аніж сонячний промінь, що ковзав поверхнею аркуша. Гаррі, якщо так можна сказати, дещо про тверезів, він втратив неабияку частку самовпевненості, і його рука потяглася до контрольної панелі, аби перекинути корабель через підпростір якнайдалі від цієї планети. Втім, пальцям його не судилося торкнутися клавіш. Від піраміди знову простягнувся промінь цього разу блакитного світла. Серед усіх блоків Джона Поля Джонса. Він обрав костюм управління і жбурнув його на поверхню планети. Гаррі падав вниз, перекидаючись, немов розчавлена, збита комаха. Та костюм було створено для захисту людини, що у ній перебуває, навіть якщо вона сама не в змозі керувати. На висоті півтори тисячі футів розкрився гальмівний парашут. Схожий він був у сонячних променях на сріблястий ковпачок для свічі. На висоті ж 500 футів спрацювали гальмівні ракети. Костюм упав на землю приблизно за два кілометри від піраміди, він покотився поміж дерев. Гаррі отримав масу синців, але нарешті струснув із себе заціпеніння. Наступної миті з піраміди вдарила біла зубчаста блискавка і встромилася в землю поруч із Гаррі. Костюм негайно розжарився, температура всередині швидко підскочила. Гаррі інстинктивно натис на кнопку катапультування. Костюм трісне, мов пересмажена сосиска, та виплюнув Гаррі у невідомий світ. Бреннан покотився землею, чіпляючись за кущі, і заумер, кроків за сім. Від свого костюма. Блискавка згасла. Костюм наповнило жовте світіння. У телефоні почулося клацання, і залунав знайомий голос. Це був голос самого Гаррі. «Орбіту!» – почув він, на виходжу. То були останні його слова. втім... Промовлені у зворотньому порядку, сказані ще до того, як він побачив піраміду. А далі, чим швидше і швидше, із динаміка почали лунати усі промовлені Гаррі за останні дев'ять тижнів слова і так само у зворотньому порядку, вони перетворилися на скоромовку, а далі взагалі на безглуздий хрип і нарешті на свистячий шум такої частоти, що стало боляче вухам. А тоді запала тиша. Мертва тиша. Тільки дивне віддалене потріскування долинало ні звідки. терлися одна об одну дві гілки. І далі Динамік знову ожив. Тварина. почув він власний невиразний голос. Усі слова промовлені тепер. Були вирвані із колись вимовлених ним фраз Звір, ти тварина, покрита оболонка, я зніму оболонка, і ти знов тварина. Живи тварина. Жовте світіння зникло. Шолом посміхнувся беззубою посмішкою. Гаррі звівся на ноги і кинувся бігти, не розбираючи дороги крізь кущі. Він біг, охоплений панікою і страхом, задихаючись та затинаючись об купини, аж доки дерева і небо не закружляли навколо нього. Гаррі знесилено упав на чужу землю і провалився у забуття. Коли він отямився, була ніч. Він ніяк не міг пригадати, хто він і де. У неповороткому мозку миготіли безладні уривки образів. Йому стало холодно і, звівшись, він рушив вперед, аж доки не натрапив на мертве дерево. Він заліз у випалене блискавкою дупло. Підм'яв під себе, підкорюючись якомусь напівзабутому інстинкту сухе листя і мох, а незабаром зігрівся і заснув. Тепер все, що його оточувало, стало неясним і розпливчастим. Все втратило свої назви і імена. Не було для нього ні минулого, ні майбутнього, тільки теперішнє. Якщо у денну мить він відчував тепло, отже для нього тепло було завжди. Коли приходила ніч, він розумів, що вона триває весь час. Він навчився за запахом знаходити воду, коли хотів пити, пробував на смак ягоди, фрукти, дрібних тварин, і якщо тут же не випльовував, то відразу поїдав. Часом бувало, що після куштування його вивертало. Більше тих плодів чи тварин він не торкався. Поступово світ навколо нього дещо стабілізувався. Він запам'ятовував росли їстівні ягоди, де мешкають маленькі вертки звірятка, яких можна впіймати, порвати на частини і з'їсти. Він чудово пам'ятав, де протікають струмки. Він не розумів, наскільки ж йому пощастило. Завдяки буквально випадковості флори і фауна чужої планети були дуже близькі до його власного метаболізму. Він не розумів, що опинився на плато тропічного плоскогір'я із невеликими перепадами денної та нічної температури, де не було великих хижаків, які могли б становити йому серйозну небезпеку. Нічого цього він не знав, а якби навіть і знав, різниці не було, тому що його інтелект, образно кажучи, взяв відпустку і відмовлявся повертатися. Він став жертвою психологічного шоку. Такого шоку, який може зазнати тільки людина, яка вважала себе абсолютним володарем Всесвіту, та за декілька секунд була скинута із цих сяючих висот. Та зведена до рівня дикої тварини. Та все ж таки до кінця розчинитися у тому звірі він не зміг. Очі його відзначали, хоча й без зайвої цікавості, те, що рослинність поступово починає всихати. Він помічав перебіг денного світила зі сходу на захід, повільно та інстинктивно почав розуміти сьогодення. Мить теперішнього існування, що почала набувати протяжності, поки не була зафіксована у певних інтервалах, тепер було і буде. А далі настав день, коли він побачив себе. Сотні разів він нахилявся до води, аби напитися, і, наближаючи свої губи до прохолоди. Бачив якийсь неязний образ, що спливав назустріч. Але устой якийсь там раз він завмер за декілька дюймів над поверхнею води і почав роздивлятися те, що там побачив. Кілька довгих секунд зображення було для нього абсолютно безглуздим, а потім. Спочатку повільно, а далі із тією швидкістю, із якою біль навалюється на людину, яка випливає із анестезії, він упізнав це обличчя. Він побачив очі під копицею брудного сплутаного волосся, запалії з темними колами, ніс, що стирчав поміж худими, обтягнутими шкірою вилицями, голе підборіддя. Колись... Ультратонкий промінь лазера випалив під шкірою тисячі волосяних цибулин. Той, кого він побачив, був він сам. І він відсахнувся, немов побачив диявола. Але пити дуже хотілося, і він знову нахилився і знову побачив себе. І так поступово він звик до себе. А далі до нього почала повертатися пам'ять. Вона не поспішала, поверталася ривками, раптовими осіннями та яскравими спалахами, але все ж таки прийшов той день, коли він пригадав те, що сталося. Хоча і тоді він іще не став людиною. Ні, по суті, він лишався тим, на кого перетворила його піраміда твариною. Тільки... Пам'ять та уява мешкали, ніби ніби ув'язнений бранець у тілі істоти, що почувала себе твариною і не знала іншого життя. Втім, безтурботність тваринного існування дала тріщину, оскільки все, що ув'язнений у клітку розум, марив про інше. Тепер, коли костюм управління був розбитий, Людиноподібний звір часто приходив на місце аварії і з тупою тваринною цікавістю роздивлявся, вивчав уламки, його розум ліниво і сонно досліджував їх. Від цього тварині не ставало ані краще, ані гірше, але одні неясні спогади тягли за собою інші. Проте. Про те, що існує хтось, хто зробив із ним щось погане. Піраміда. Але піраміда мертва, як каміння, як дерева. Хто ж вимовив слова, які його засудили? У тій піраміді, немов у дуплі дерева, повинен хтось мешкати, що живе. Воно там рухається, дихає, їсть і воно стежить за ним. Або ще гірше, воно давно забуло про нього. Тепер, знаючи, що той інший існує, Гаррі почав бачити його щоночі вісні. Спочатку кожного разу вісні. Гаррі стискався від страху, коли ворог, якого він переслідував, повертався до нього. Але поступово зі страху почала зростати ненависть. Для Гаррі було просто нестерпно усвідомлювати, що він так і не побачить обличчя свого мучителя. Згорнувшись у своєму гнізді із листя під безмісячним небом із яскравими зорями. Він гарчав, думаючи про свого ворога. А потім та ж таки сама ненависть почала надавати йому сили і вдень. Раніше він уникав піраміди, так як дикий койот уникає ферми, де одного разу отримав кулю. Але з кожним днем кола, що їх описував Гаррі навколо піраміди, ставали дедалі вущими. Перші рази він тікав і ховався, щойно бачив гусеничні машини складальники, але поступово набрався сміливості настільки, що підходив до них на відстань витягнутої руки. Машини на нього не реагували. Незабаром і він перестав звертати на них увагу і день по дню підбирався до піраміди все ближче і ближче. І ось Наступив ранок, коли він заліг за кущем і неголосно гарчачи, втупився через переораний гусеницями невеличкий вільний простір на грані піраміди, що зблискували на сонці. Розчищена територія навколо піраміди була радіусом близько 30 метрів. Була вона мертвою, рухався там тільки неглибокий струмок. Його русло знаходилося поза межами кола, але на очищеній ділянці було вирито канал завширшки у чотири фути. Над ним височіла схожа на лелеку машина, яка час по часу занурювала у канал, увінчені мацаками суглобові стрижні. Найчастіше щупальці ті виявлялися порожніми, але час від часу. Вони, бувало, вихоплювали рибу або якусь дрібну тварину, і тоді переносили її до контейнера. По периметру території стирчала огорожа із тонких штирів, розташованих доволі широко, аби між ними могли пройти машини. Із механізмами нічого не траплялося, але, тим не менш, Сам вигляд цього, начебто непотрібного частоколу, викликав у Гаррі неясну тривогу. В спостереженнях минуло декілька днів, і ось одного разу йому вдалося побачити, як чимось налякана дрібна лісова тварина спробувала перетнути контрольовану територію. Щойно звірятко проскочило поміж стрижнями, як повітря між ними сколихнулося. Тварина заваріщала, високо підстрибнула і впала мертва. Більше вона не рухалася. Наступного дня Гаррі побачив, як гусениці машини, що виповзала назовні, вм'яли тварину у землю. Наступного вечора. Він спіймав дрібного звірка і спробував проштовхати його невеличкою канавкою, яку прокопав, аби тварина перетнула смертоносну лінію нижче рівню ґрунту. Але це звірятко загинуло. Декілька днів він вигадував новий спосіб, а тоді вирішив прив'язати тварину до машини. Декілька миттєвостей. Доки машина повільно перетинала лінію захисту, йому здавалося, що тваринка виживе, але вона негайно померла, щойно тварина перетнула невидиму огорожу. Із гаркотінням та ревінням гарі Ниж порив кущами за межами кола, доки сонце не сіло, і зорі не заповнили безмісячне небо чужої планети. Тепер він зосередив увагу на тому місці, де струмок перетинав контрольовану територію, протікаючи під дивним лелекоподібним механізмом. Він придивлявся до толку сам, не розуміючи, що шукає. Він не міг висловити свою мету словами. Слів у нього не було, та ось одного разу він помітив дещо дивне. Він побачив, що риба, яка була виловлена тим механізмом, Продовжує тріпотіти у мацаках. Того ж вечора, у сутінках, але коли було іще достатньо світло, він зайшов по поясу струмок, дістався до того місця, де водою проходила лінія захисту і, опустивши до самого дна декілька звірків, штовхнув їх вперед. Двоє сплели негайно, сіпнулися і безжиттєво вирушили, слідуючи течією струмка. У свій останній путь. Але от останнє звірятко зробило декілька помахів під водою, пропливло лінію захисту, оминуло лелекоподібний механізм і вибралося на берег живим. На жаль, воно негайно побігло до лісу і було вбите захисним полем, повертаючись. Гаррі досліджував канал. Вода доходила йому до середини стегна. Цілком достатньо, аби повністю його накрити. Гаррі присів, зробив глибокий вдих і пірнув. Він рухався вперед, відштовхуючись кінчиками пальців і притискаючись до дна. Так він плив або повз, аж поки не дістався мацаків. Вони зависли над ним, але, мабуть, не отримали сигналу. Він відчув, що тепер може захлинутися, обережно сплив і, задихаючись, вистромив голову із води, дико озираючись. Коли стемніло, він пройшов зворотній шлях. Пройшов без пригод. Наступного дня він вибрався на берег всередині контрольованої території. І обережно вирушив до піраміди. Він знав, що у ній є ворота, бо бачив неодноразово, як крізь них вповзають та виповзають машини. Отож, звір, що був людиною, сів біля воріт і почав чекати. За годину повернулася одна із машин. Він підхопився, готовий прослизнути вслід за нею. Але ворота прочинилися за секунду до того, як машина у них врізалася, і акуратно зачинилися щойно вона в'їхала всередину. Він розчаровано і глухо загиркотів. Він залишився до світанку, спостерігаючи, як в'їжджають та виїжджають машини, але втиснутися всередину він так і не зміг. Двері завжди зачинялися надто швидко. Весь наступний тиждень він ночами дивився, як вони в'їздять та виїздять. А тоді прив'язав до однієї з них невелику тварину і побачив, як вона проїхала у двері живою, а тоді вискочила зовні, коли виїздила наступна машина. Його лють міцніла і наливалася соком. Втім, одного разу він побачив, як у лісі смикається машина, що наїхала на камінь, і тоді на нього зійшло осяяння, осяяння, яке він не міг висловити словами, бо забув їх. Тієї ночі він притягнув камінь на собі під водою. Навіть не один, а декілька каменів, кожен завбільшки із його голову. Зачекавши, аби машина під'їхала до піраміди, він підклав перед дверима камінь їй під праву гусеницю. Машина не встигла спинитися, наїхала на камінь і перехнябилася, вткнувшись у лівий край дверей. Надсадно завивши, вона від'їхала назад, вийняла маніпулятор і прибрала камінь з дороги. А тоді знову заїхала у ворота. Втім, Гаррі був уже всередині. Йому вдалося прослизнути у ту мить, коли ворота були відчиненими, а машина возилася із каменем. Він прослизнув у темний коридор, що був сповнений дивних запахів та поклацувань. Слабке світло дозволило побачити попереду величезне приміщення. Там стояли інші машини. Він попрямував до них. Гаррі не подолав іще й половини шляху, коли двері зачинилися, і він опинився у непроглядній темряві. Ззаду наближалося клацання машини, яка в'їхала, але підхльосно та адреналіном пам'ять дикої тварини не підвела його. Він побіг, побіг вперед, витягнувши рухи, тим шляхом, який встиг запам'ятати, коли бачив, а машина, яка їхала за ним, Прогриміла повз нього і зупинилася неподалік. Він обережно сповз у непроникну темряву. Він нічого не бачив, але нова, майже тваринна чутливість до запахів заміняла йому зір. Він обережно обійшов приміщення, торкаючись долонями стін і принюхуючись, немов мисливський пес та поступово. У його голові склалося уявлення про розміри приміщення і про його гусеничних мешканців. Він все ще обстежував територію, коли майже перед його носом відчинилися непомічені раніше двері. Він ледь встиг відскочити в бік і мало не потрапив під гусениці невеликої машини із коробкоподібним корпусом та лісом маніпуляторів. Вона під'їхала до тієї машини, яка щойно повернулася і почала звільняти її від контейнерів, що були навантажені зверху. Більше він нічого не міг роздивитися у тьмяному віддаленому світлі внутрішніх дверей. Але коли маленька машина попрямувала туди, Гаррі не прогавив удачу і встиг проскочити перед нею. Він опинився у коридорі, який неяскраво освітлювала люмінісцентна смужка на стелі. Коридор був тільки трохи ширшим за машину, і він притисся до холодної стіни, пропускаючи байдужий механізм. Машина рушила далі коридором, а він пішов за нею і потрапив в інше приміщення із механізмами, машинами, втім, цього разу вони не стояли мертво. Багато хто із них рухався і працював. Стелю хрестоподібно перетинали світні смуги, машини займалися своєю, незбагненною для Гаррі справою. Напружений і зосереджений, з широко роздутими ніздрями та волоссям, яке стояло дибки, Гаррі обережно проходив повз них і оглядав інші приміщення. Часу на це пішло небагато. Він виявив, що всі вони розташовані на одному рівні, і нікого окрім машин тут не було. За деякий час він віднайшов інші двері із пологим спуском перед ними. Але ці двері перед ним не прочинилися, а машини сюди не рухались. Гаррі відчував голод і спрагу. Він повернувся до дверей, які вели в ангар, там, де стояли машини збирачі. На його подив, двері відчинилися щойно він наблизився. Він прослизнув у темряву. Двері негайно зачинилися, і Гаррі охопила хвилинна паніка, коли він зрозумів, що не може більше їх відчинити. Та потім повернулося тваринне самовладання. Використовуючи дотик, керуючись спогадами та запахом, він пробрався повз нерухомі машини і пройшов коридором до зовнішніх воріт. Він дочекався машини, яка виїздила, і вискочив разом із нею, поринувши у прохолодне нічне повітря. Передсвітанкове небо уже починало світлішати. За декілька секунд, мокрий, але вільний, він знову був у лісі. З того часу Гаррі щоночі проникав у піраміду. Він зрозумів, достатньо покласти перед машиною потрібний камінь, і та зупиниться, аби звільнити собі дорогу, а він у цей час може спокійнісінько пройти всередину. Поступово зник його страх перед машинами, він почав сприймати їх мало не із презирством, адже в однакових ситуаціях вони завжди робили одне й те ж саме, і їх нічого не вартувало перехитрити. Але двоє внутрішніх дверей, ті з пологим спуском, так і не вдавалося відчинити. Серцевина піраміди залишалася для нього невідомою. Він принюхувався до дверей і вловлював запах, що просочувався, і це був не тільки запах мастила і металу, а й інший мускусний запах, від якого у нього дибки піднімалося волосся на потилиці. І кожного разу перед цими дверима він гарчав. Гаррі почав обстежувати машинний поверх і виявив, що контейнери із зразками, поміщені на стрічку конвеєра, зникають через отвори у стелі. Втім, отвори ті були надто вузькими для нього. Але побачив він і дещо інше. Якось він помітив, як машина виймала грати зі стіни. Він зазирнув у той отвір. І це виявився вхід у шахту чи то тунель. Той був достатньо широкий, аби Гаррі міг у нього пролізти, звідти линув слабкий струмінь повітря. Повітря було насичене тим самим мускосним запахом, який він чув біля зачинених дверей. Відкритий шлях спокушав його, але страх утримував на місці. Машина тим часом повернулася і поставила грати на місце. Він помітив, як це було зроблено, і коли машина від'їхала, повторив її рухи. Грати впали йому у руки. Після довгих вагань він нарешті нерішуче заліз у той тунель, але майже негайно почув дивні хрипи і відчув хвилю мускосного запаху. Його охопив тваринний страх, паніка. Він вирвався звідти і не повертався в піраміду більш як два дні. Коли ж нарешті повернувся, грати знову стояли на місці. Він зняв їх і довго сидів перед відкритою лазівкою, набираючись мужності. Нарешті, зважившись, він заповз до тунелю. Гаррі пересувався у темряві, піднімаючись на гору під невеликим кутом. Очі нічим не могли йому допомогти, але вів його мускусний запах. Невдовзі він почув звуки клацання, шарудіння, а тоді скрегіт. Потім, коли Гаррі проповз достатньо далеко, він почув інший звук. Це було схоже на шумне дихання коня. Він вже чув ці звуки і раніше із ними разом посилювався і запах. Так сталося і цього разу. Він завмер майже паралізований страхом, а запах тим часом ставав усе сильнішим і сильнішим. Він не міг поворухнутися. Аж доки звуки не стали глухішими, а запах не ослаб. Щойно це відбулося він, заткуючи, бо не міг розвернутися, вибрався із тунелю і знову кинувся геть від піраміди. Минув тиждень, перше ніж він повернувся. Він повернувся дослідити усю систему труб. Бічні виявилися надто вузькими для нього. А найширша, куди він на силу проліз, привела його до інших град. Град звідки й надходило повітря, насичене мускусом. Безперечно, це була система циркуляції повітря. Звичайно, Гаррі не висловив свій здогад словами, але суть він зрозумів і продовжував свої пошуки. Він виявив, що всі труби закінчувалися гратами на підлозі. Він зазирав вниз і бачив частинки різних приміщень. Багато чого здавалося йому незрозумілим. У деяких приміщеннях були різні механізми, у деяких інших лежали дивні предмети, які, можливо, були меблями. І якщо останнє вірне, то істоти, які користувалися цими. Стільцями, столами та шафами були за нього значно більшими. Освітлення було так само тьмяним, як і на нижньому машинному поверсі. Світло йшло від смужок на стелі. Час від часу, переповзаючи від одних град до інших, він серед інших звуків чув те хрипке дихання і відчував сильний мускусний запах. Але за тиждень таємних візитів до піраміди. Гаррі так і не побачив крізь грати жодної живої істоти. Однак цей день настав день, коли він, притулившись до град, побачив внизу круглу кімнатку, у якій біля стіни стояло щось віддалено нагадуюче ліжко, стояли декілька стільців, і інші незрозумілі предмети із заглибленнями різної форми. У віддаленому кінці круглої кімнати він побачив вузьку нішу, стіни якої вкривали панелі із рядами заглиблень та кольорових вогників. Несподівано тьмяне освітлення кімнати раптом змінилося яскравим. Це відбулося настільки швидко, що Гаррі, ховаючись, відповз від ґратий, прикрив долонею обличчя, очі його уже звикли до напівтемряви. Тієї ж миті. Він знову почув хрипке дихання набагато голосніше, аніж раніше, і відчув наростаючий запах мускусу. Він завмер. Він заціпенів і сам припинив дихати. Якби це було у його силах, він би навіть спинив своє серце, яке зараз шалено билося, стрясаючи усе його тіло і віддаючись гулким пульсом у вухах. Йому здавалося, що цей шум повинен гуркотіти у піраміді, немов барабан. А потім, потім у його полі зору з'явилася масивна постать, що лежала на невеликій платформі, яка висіла у повітрі без жодної підтримки. Крізь грати він міг бачити тільки частину кімнати та й ту під кутом. Тепер же перед його очима. Були масивні плечі, вкриті коричневою шкірою. Товста шия зі складками на потилиці, і безволоса голова, схожа на коричневе яйце, але із загостреним трикутником обличчя. Тулуб істоти був сплюснутий при погляді зверху. Він здавався надто важким для її коротеньких ніг. Такі ж короткі товсті руки закінчувалися чотирма пальцями із пазурами. Істота ця чимось нагадувала моржа, і схожість іще більше посилилася, коли Гаррі побачив короткі ікла. Ніздрі його забивав нудотний мускосний запах. Тим часом платформа, на якій лежав його ворог. Рухалася і спинилась тепер перед нішою, надто вузькою для неї. Шумно дихаючи, масивна постать, зненацька сповзла із платформи у нішу, і її короткі руки засовувалися вздовж заглиблень. Тоді фігура розвернулася і знову заповзла на пласку поверхню платформи. І наступної миті світло у кімнаті потьмяніло. Гаррі залишався на місці, вдивляючись у напівтемряву, звідки долинало хрипле дихання. Нарешті, дуже дуже обережно дюйм по дюйму, він відповз назад не у змозі розвернутися у вузькому тунелі. Нарешті, у більш ширшому місці він розвернувся, і стрімголов кинувся із піраміди та заховався у лісі. Наступні два дні Гарі до піраміди не наближався. Кожного разу, пригадуючи масивну коричневу постать, що заповзала у нішу, він покривався липким потом. І ще одне, він міг зрозуміти, як його ворог не побачив його і не почув, але до нього ніяк не доходило, як ворог не зміг виявити його. За запахом. Зрештою, хоч і повільно, але він сприйняв це за факт. Адже, можливо, інший був позбавлений нюху, головне інше, ворог не почув Гаррі і не побачив його. Не почув, не побачив і не відчув. Гаррі був схожий на щура у норі. Про нього не знають, тому що не підозрюють, що він існує. Тільки в кінці тижня Гаррі наважився знову наблизитися до піраміди. Він не хотів проникати всередину, але його штовхала туди ненависть. Штовхала, як наркотик притягує наркомана. Йому тепер треба було бачити свого ворога. Аби підживлювати ненависть, він відчував потребу дивитися на нього і відчувати, як рветься назовні чорний потік його розпачу. Ночами, зариваючись у листя в гнізді, Гаррі гарчав і смикався. Він бачив у вісні, як струмок заливає піраміду і інший тоне. Він бачив, як б'є блискавка. І піраміда спалахує, а той ворог горить. Кожен повтор, кожен його сон були сповнені ненавистю. І він здригався, прокидався і уявляв, що лахміття, яке лишилося від його одягу, просочене потом. Зрештою, ненависть його кипіла так, що він знову прийшов до піраміди. Тепер він проникав у неї щодня. Він поступово припинив боятися, побачивши ворога. О, навпаки, тепер він із нетерплячим роздратуванням пробирався по трубах і чекав біля град його появи. Тим часом листя у лісі почало скручуватися й опадати. Він зауважив, що гусеничні машини уже майже не виїздять збирати зразки. Він якраз рухався лісом до піраміди, коли раптом зрозумів сенс того, що відбувається. Він завмер на вмісті, немов мисливський пес, занісши ногу. Перед його внутрішнім поглядом виник ангар у піраміді, заповнений нерухомими машинами. У нього всередині, немов наполегливо залунав сигнал тривоги, немов Дзвін, у місті, яке починає палати. Були часи, коли тут не було піраміди. А отже, прийде час, коли піраміда зникне. Зникне і забере іншого з собою. Цього не можна допустити. І він побіг, побіг до піраміди. Але, побачивши її, спинився. Декілька секунд він вагався, у ньому боролися страх і ненависть. А тоді людина звір ступив вперед. Десь за хвилину він випірнув із струмка, тримаючи у кожній руці по каменюці, завбільшки з кулак, і спинився перед брамою. Він ще жодного разу не бував тут за світлої пори доби, але тепер він на це не зважав. Його переповнювало безумство, в ньому клекотіла лють, але як на зло, не було жодної машини, аби відчинити йому ворота. Ненависть, яка нутрувала у ньому, могла змусити кинутися на лелекоподібну машину. Змусити спробувати зламати двері і цим виявити себе, а тоді загинути. І він зробив би так, якби був людиною, збожеволілою, людиною у лютій розпачі, але зараз Гарі не був людиною. Він був тим, ким зробив його ворог твариною. Твариною, у якій глибоко всередині, як у клітці, було замкнено людську суть. Він був твариною, а тварина не проклинає долю. Кішка перед мишачою норою не посилає прокльоне небу. Вовк, який чекає, поки засне пастух, не божеволіє від нетерплячки. І тому. Звір у людському образі, який звався Гаррі Бреннан і який продовжує називати себе Гарі Бреннаном у затишному куточку своєї свідомості, просто присів на навпочіпки біля дверей і почав чекати, чекати терпляче, як звір, важко дихаючи під спекотним сонцем. Через чотири години, коли сонце схилилося до верхівок дерев, із лісу виїхала самотня машина. Гаррі підклав їй один камінь і, схопивши інший, забіг в піраміду. Доволі швидко він дістався до град вентиляційної системи, зняв їх і заліз у трубу. Опинившись всередині. Він поповз лабіринтом труб та переходів і опинився нарешті біля град над кімнатою із нішею. Коли він глянув вниз крізь грати, внизу була напівтемрява. Він чув шумне дихання і відчував мускусний запах ворога, який спав на ліжку. Гаррі пролежав так декілька хвилин. А потім підняв камінь і вдарив ним по ґратах. Якусь секунду у темряві було чути тільки дзвінку луну, а тоді у кімнаті спалахнуло яскраве світло. Гаррі примружив свої очі і розгледів нарешті фігуру іншого, який підвівся із ліжка. Великі, круглі, жовті очі на моржеподібному лиці і товстою верхньою губою дивилися крізь грати на гарі. Та ось губа піднялася. Він побачив два короткі ікла. Інший щось завуркотів. Його округле тіло сповзло із ліжка, і в перевалку пішло підлогою. Опинившись під ґратами, він простяг свою кінцівку із короткими кігтями, торкнувся град, і вона впала йому до ніг. Залишившись без захисту у темній трубі, Гаррі спробував позадкувати назад, але інший випростався на всі свої шість з половиною футів зросту і, запхавши в отвір руку, схопив Гаррі за плече і різко смиконув. Гаррі вивалився із труби. Не маючи сил опиратися. Якби на його місці була звичайна людина, вона напевно, поламала б руки, а можливо, й шию. Гаріш не був людиною. Як тварина, він по звірячому вхопився на льоту в іншого і потяг його за собою, тим самим послабивши удар від падіння. Коли опинився на підлозі, він відпустив чужинця і відскочив до стіни. Той повільно підвівся. Його круглі жовті очі дивилися на камінь, який Гаррі не випустив, навіть впавши. Він простяг кінцівку. Гаррі покірно віддав камінь, немов дитина, яку зловили на забавці. Чужинець оглянув примітивну зброю і в його грудях народився новий звук. Як здалося, Гаррі... Глузливий. Тоді ворог поклав камінь в бік, на щось на кшталт невеликого столика, і знову розвернувся до Гаррі. Землянин зіщулився під поглядом жовтих очей. Коли короткі пальці іншого обмацували залишки сорочки, які все ще теліпалися на плечах Гаррі, той втягував голову у плечі і ховав погляд. Чужий щось запитливо прогарчав. Гаррі мовчав. Тоді ворог рушив до ніші, він запхав свої пальці мацаки у певні заглиблення. Колір миготливих вогників змінився. Чужинець загарчав, і секундою пізніше Гаррі із жахом почув власний голос. «Ти... Той, кого я зробив звіром. Гаррі втисся у стіну. Ти навіть не здатний тепер говорити. Гаррі здригнувся і втупився у холодні жовті очі. Я думав, ти вже мертвий. линув далі його голос. Дивно, дивовижно. Вижив, ти, зовсім. Без спорядження. доведеться тебе зберегти. топазово жовті очі знову роздивлялися Гаррі. Зберегти як експонат. Чужинець знову повернувся до заглиблень у стіні. Гаррі дивився на його широку м'ясисту спину. І раптом в одну мить вираз страху на його обличчі змінився виразом люті. Він безшумно випростався, схопив камінь, який так легко відібрав у нього чужинець, і стрибнув просто на його широку спину. І ще за одну миттєвість, коли він повис на тій спині, обхопивши однією рукою товсту шию, а іншою завдаючи каменем ударів по безволосому черепу, його безгучне гарчання. Перетворилося на ревіння задоволеної ненависті. Інший теж заревів він незграбно, повертаючись, намагався дотягтись своїми короткими руками до Гаррі і відірвати його від себе. Ікла його пошматували руку, яка обхоплювала шию. Бризнула кров, але Гаррі не послабив хватку. Ніби він і не відчував болю, і лупцював, лупцював, лупцював іншого каменем по черепу. Розлючено сіпнувшись, чужинець відірвав нарешті від себе Гаррі, і вони разом впали на підлогу. Після падіння чужинець зміг підвестися першим. Він на секунду навис над Гаррі, який шукав камінь, що випав у нього із рук. Але тоді чужинець зробив помилку. Замість того, аби навалитися на Гарі всією своєю вагою і розчавити його, він метнувся до ніші, кинувся до своїх приладів. Схопивши камінь, більш рухливий Гаррі зміг перекрити йому шлях. Чужинець ухилився від удару. Він рикнув і кинувся до іншої стіни. Там теж була схожа панель управління. Напівголови голови вищий за Гарі і вдвічі важчий за нього. Він відмовлявся від особистої сутички і покладався на захист своїх приладів та машин. Гаррі двічі вдавалося перегороджувати йому шлях. Двічі він намагався завдати удару, і чужинець двічі вивертався. Нарешті, сподіваючись на свою масу тіла і рішучість, чужинець тараном рванувся рвонувся повз Гаррі до ніші. Він розставив свої товсті руки, аби дотягтись до заглибин, які, вочевидь, були пультами керування. Гаррі кинувся йому вслід. Він стрибнув і впав на широку товсту спину. Чи то від додаткової ваги, чи то від поштовху, а, можливо, від обох факторів разом, чужинець не зміг втриматися на ногах і впав. Гаррі, обхопивши камінь обома руками, Завдав нищівного удару по голомозій голові. Раз, два, він бив і бив і ніяк не міг спинитися. Коли Гаррі отямився, він побачив, що лежить на підлозі біля самісінької ніші. В ній же застрягло важке тіло чужинця. Назовні висувалися тільки короткі ноги. Гаррі хотів пити. Він глянув на темний отвір вентиляційної труби, але він не мав сил підстрибнути, схопитися за край і залізти у неї. Тож він підвівся і, похитуючись у знемозі, вийшов із кімнати та пішов коридорами. Він насторожено зазирав у різні приміщення. Куди б він не заходив, де б він не опинявся, скрізь відразу ж спалахувало яскраве світло. Він принюхався. Йому здалося, що крізь мускусний запах, який просочував тут повітря, він відчув свіжий аромат води. Рухаючись за цим запахом, він нарешті знайшов кімнату, де зі стіни у чашу лився потік чистої води. Він досхочу напився. І відпочив, а тоді виявив дзеркало. Він завмер, вражено роздивляючись своє відображення. А наступної миті він пригадав себе. Немов водоспадом впали на його поранену свідомість думки і образи. Перші слова, промовлені ним, були невпевнені й хрипкі, немов. Брязькіт машини, яка не працювала декілька років. Господи, прохрипів він. Господи, невже це я? А тоді, тоді він почав сміятися. Дивні звуки, вони кашляли, вони луною розносилися чужими мовчазними приміщеннями. Але з часом це кашляння перетворилося на сміх, на звук. Який єдиний відрізняє людину від тварини. Минуло десь шість місяців, перш ніж він навчився керувати чужинською пірамідою. Вочевидь, в ту машину були вбудовані хитромудрі пристрої безпеки, інакше він не дожив би до кінця цієї самоосвіти. Але врешті-решт, Гаррі опанував управління. І зміг підняти її на орбіту, де зібрав залишки Джона Поля Джонса та повернувся на землю. Перед посадкою він надіслав повідомлення О, ми чекали на нього. Ті ж самі руки, які плескали його по спині перед відльотом, тепер були готові знову опуститися на його плаче, коли він ступив назустріч. Але скажіть. Чи варто дивуватися, що жодна із цих рук так і не опустилася, коли в натовп зробила крок його виснажена постать із відрослим до плечей волоссям і палаючим поглядом? Повірте, ніхто у здоровому глузді не буде плескати по спині спущеного із ланцюга вовка. Він, звичайно ж, був тією ж самою людиною, яку вони посилали, безперечно. Але водночас він був людиною, яка повернулася із планети під номером 1242 після дуелі із представником раси в сто разів більш розвиненої, аніж його власна, і, повернувшись переможцем із цієї дуелі. З нього злетів весь лак цивілізованості, лишилась тільки суть, суть людини, яку вона мала іще до першого колеса чи кам'яного ножа. Ви запитаєте, а що ж це за суть така? А це не у мене треба питати. Спустіться у долину тіней і вимагайте відповіді у мертвого іншопланетянина із розтрощеною головою. У того самого, який справився із новітніми досягненнями земної науки, з легкістю, з якою людина вбиває набридливого комара. Або ж, коли цей колись могутній володар космічної піраміди відмовиться говорити, ви запитайте тих, хто теж лишився там, внизу, у долині тіней. Запитайте у зубра. І великого печерного ведмедя. Запитайте тигра і кудлатого мамонта, і кожен із них теж зможе підтвердити ефективність беззбройної людини, те, що вона має у крові, вміння ненавидіти, і вміння вбивати. Гордон Руперт Діксон. Те, що в крові Читав Руслан Алексіюк Дякую, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Monobank, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Збройні Сили України і допомагати нашим захисникам. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі.